Північна Корея має відповісти за смерть американського студента Отто Вормбіра, якого понад півтора року влада країни тримала у в'язниці. Так вважають у Державному департаменті США. Крім того, Вашингтон наполягає на негайному звільненні інших ув'язнених громадян США. Дипломати якомога швидше хочуть домогтися повернення додому трьох американців, яких також несправедливо затримали в КНДР. Нагадую, американський студент Отто Вормбір помер 19 червня, за кілька днів після того, як його у стані коми повернули з Північної Кореї. Там хлопця засудили на 15 років каторги за спробу крадіжки плаката з готелю.